Новий закон про протидію домашнього насилля Верховна Рада ухвалила наприкінці 2017 року. Згідно зі змінами, під термін «домашнє насильство» підпадають умисне, фізичне, психологічне або економічне насильство, вчинені між колишнім чи теперішнім подружжям або партнерами у цивільному шлюбі. Нині за протиправні діяння кривдник несе адміністративну відповідальність. Починаючи з 2019-го, його дії підпадатимуть під кримінальну відповідальність. Серед видів покарань – до 240 годин громадських робіт або арешт до півроку, чи обмеження волі до 5 років, або реальний термін ув'язнення – до 2 років. У невідкладних випадках насильства правоохоронці зможуть безперешкодно потрапляти до приміщення, де стався злочин. Крім цього, поліція зможе виносити тимчасовий припис кривдникові, який обмежуватиме його зустріч із жертвою. За минулий рік у нас було всього 8847 протоколів складення за статтею 173.2. З них за повторність, за частиною другою, 1512. За 2017 рік поставлено на облік 6924 особи, які вчинили насильство в сім'ї. На теперішній час за кожним фактом вчинення насильства в сім'ї потрібно звертатися на лінію 102.